Ось так виглядає її рецепт, за яким можна отримати рецептурні ліки з 1 квітня. Перелік препаратів, які люди будуть купувати за рецептом, не змінився. Це майже 60%, які відпускаються в аптеках, каже сімейна лікарка Лілія Коледа. В програмі є можливість виписати рецепт. Це доступні ліки. У нас категорія. Ось, відповідно, наркотичні психотропні засоби, нижчі антибіотики і ось посередині є рецептурні лікарські засоби. Тут можна виписувати, в принципі, майже будь-що. Людина записується на прийом до свого сімейного лікаря. Лікар опитує, оглядає, призначає, встановлює діагноз і призначає лікування. Якщо є світло, інтернет, лікар виписує електронний рецепт. Пацієнту приходить на телефон смс-ка. З цією смс-кою він йде в найближчу аптеку, причому лікар виписує не торгову назву, а саме молекулу, тобто діючу речовину, відповідно даючи пацієнту вибір, на яку суму купити даний препарат, тобто не нав'язуючи йому конкретну якусь фірму. Якщо світла немає, якщо не працює інтернет, в нас залишаються звичайні бланки форми першої, паперові. Через інформацію, що з 1 квітня ліки в аптеках реалізовуватимуть за рецептами, у Запоріжжі напередодні утворилися черги, розповіла завідувачка аптеки Крістіна Кліщ. Бачила великі черги, на мене це не впливає. Я виписую рецепти завжди у доктора свого, в мене діабет і гіпертонія, то я все виписую в лікаря і по рецептам отримую в аптеках, тому на мене це взагалі не впливає. Людей дуже багато було, люди викупали все можливе і неможливе. Від тиску, жарознижуючі, гормональні препарати, заспокійливе, це для нас це дуже актуальна тема. Усе, що можливо, йод навіть купували. Люди по 5, по 7 флаконів на руки купували йоду по 100 мл. Не лише за паперовим, а й за електронним рецептом. Відтепер можна придбати антибіотики, гормональні, кроворозріджуючі препарати, а також антидепресанти. Ліки, які не потребують обов'язкового призначення лікарем, як і раніше, можна придбати в аптеці без рецепта, каже сімейна лікарка Лілія Коледа. Для пацієнтів, які страждають на гіпотиреоз, там гіпофункцію щитовидної залози, гормональні контрацептиви для жінок, потім це будуть ампульні препарати всі, знеболюючі, антигістамінні і так далі. Найпоширеніші там протиглисні, протипаразитарні, все це теж буде за рецептами. Такі от знеболюючі, як парацетамол і бупрофен, вони безрецептурні. Антигістамінні, таблетовані препарати, вони безрецептурні. Ампульні, звичайно, вже будуть за призначенням лікаря. Проти діареї, проти блювоти, пастилки від горла, засоби від кашлю, сиропчики, льодяники і так далі. Спреї для горла, спреї для носа, тільки крім тих, в які входять у склад гормональні засоби. Лілія Коледа пояснює, електронні рецепти можна отримувати раз на 3 місяці, якщо встановлено діагноз та лікування. Також за необхідності є рецепт, лікар має право виписувати дистанційно. Олена Лисенко, Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.